Вже за декілька днів нас очікує знову довготривалий переліт, тому що ми переїжджаємо з Канади до Європи. Але це не означає, що сьогоднішнє відео буде негативне. Ні, це навпаки, тому що я хочу залишити останнє відео з Канади саме позитивним для того, щоб підтримати всіх тих, хто зараз вже вирішив в сторону Канади і вже, як то кажуть, на валізах збирається переїжджати, дізнається останню інформацію. І, як то кажуть, набирає останнього позитиву для подорожі. Тому це відео буде саме для вас. І ось ви вже налаштовані позитивно, ви готові переїжджати, але ви починаєте звертати увагу на негатив, тобто те, що зараз обговорюють найчастіше. А саме, наприклад, чому саме українці зараз масово покидають Канаду? Це суб'єктивно. Тому що я можу сказати про те, що не тільки українці зараз масово покидають Канаду, це так трошки, знаєте, для вогнику у новині, а взагалі всі мігранти зараз масово покидають Канаду. Я думаю, що це спіткати може, в принципі, кожну країну в світі, тому що коли відбувається наплив мігрантів, підвищення конкуренції, зниження мінімальних заробітних плат і підвищення цін в магазинах та взагалі на оренду, проживання і комунальні послуги. І тому виникає такий дисонанс. Ти розумієш, що тобі мінімальної зарплати, на жаль, не буде вистачати для того, щоб прокормити свою сім'ю. І ти починаєш розмовляти з своєю дружиною чи подружжям і про те, що потрібно і тобі, мабуть, виходити на роботу, тому що нам не вистачає. А деякі мігранти просто думають, інакше, вони не думають про те, що треба або працювати обом, або трошки більше працювати. Вони просто змінюють країну. І тому виникає така тенденція, що мігранти масово покидають Канаду і виїжджають, наприклад, в Америку, де вони, а також можуть розуміти про те, що вони можуть влаштувати своє життя, але це так само буде життя, як то кажуть, на мінімалках. І тому я можу сказати, що ми стикнулися ще з однією проблемою, з тим, що на мінімальних заробітних платах, куди ми зараз всі влаштовуємося, тому що у нас немає, на жаль, дуже великого вибору, ми стикаємося з тим, що наші співробітники, я не кажу про українців, а це саме, наприклад, філіппінці, вони починають нас так задивлятися, трошки недолюблювати, тому що до цього вони так розслаблено працювали, всіх все влаштовувало, канадці ніяких претензій не пред'являли, тут приїхали українці, такі сильні, бадьорі, готові в бій, бо хочуть працювати, і починають виконувати зверх норми і виконувати всі плани. І канадці розуміють, що, в принципі, а що, так можна було? І виникають запитання. І тоді, це я розповідаю, до речі, саме з цієї історії, яку я мала на роботі. І коли стало питання про підвищення колеги, попросили просто філіппінця навчити. Навчи, будь ласка, просто для підвищення кваліфікації. На жаль, це була відмова, і почалися такі, як то кажуть, інтрижки, розслідування на робочих місцях, і вони просто почали нас, українців, ігнорувати. І таке може бути. Але це не означає, що це буде з кожним і на кожному робочому місці. І другий нюанс, який я виділила саме для себе, чому українці покидають Канаду, це мовний нюанс. Тому що, як і країна Канада, вона, на жаль, не для всіх, і вона не всім заходить. Так само і мова англійська, вона, а деяких і частинах провінціях, вона і французька, вона не заходить людям. Чи то пов'язано, можливо, з віком, чи то просто з тим, що ви соромитесь розмовляти або казати щось неправильно. Але ті люди, які не мають мови і в подальшому розуміють, що вони не будуть її мати, вони розраховують тільки на те, що вони постійно будуть працювати на мінімальних заробітних платах. Бо для того, щоб тут щось досягти, потрібно вчити мову. Так само про те, як ми обговорюємо тему, як українці масово покидають Канаду, я хочу сказати, що українці також і масово заїжджають до Канади. І це є позитивною новиною саме для нас, для українців. Вам трошки позитиву від моєї донечки. Тому що, не дивлячись на те, скільки негативу не було, але Канада, вона намагається, вона перероблює свої закони саме під нас, для того, щоб полегшити нам перебування саме в Канаді. І те, що ми можемо просто так прийти і змінити свої права водійські на канадські, і те, що полегшується
вивчення мови за допомогою того, що формують якісь групи з безкоштовного навчання англійською, або про те, що навіть в нашому місті зараз формується справжня українська школа саме для наших українських дітей, щоб вони не забували про те, яка історія України, на якій мові ми розмовляємо. І ці українські школи будуються саме завдяки нашим активним, ініціативним українцям, яким не байдуже на те, щоб наші діти все ж таки мали частинку дому саме тут і знали українську історію і українську мову. І канадці, до речі, дуже активно долучаються і, наприклад, у нас в місті є навіть група, де займаються і філіппінці, і канадці, і також українці. Вони вивчають українські народні танці. Їм дуже подобається ця музика, і взагалі ці танці, вони кайфують. Так давайте ж ми будемо кайфувати саме в цій країні від того, хто ми є, і яку національність, і взагалі яку ми історію несемо в цю країну. Я не думаю, що новини про те, що українці масово покидають Канаду, чи про те, що німці починають зараз іммігрантів виганяти з країни, або про те, що на кордоні блокують наших українських водіїв, якимось чином повинні вплинути саме на ваш вибір і на ваше майбутнє в імміграції в будь-якій країні, в яку ви вирішили поїхати. Саме зараз ми говоримо про Канаду. І де б ви зараз не опинилися, і який би вибір ви не зробили, чи залишитися після того, як ви побачите, куди ви приїхали, чи, можливо, ви вирішите все ж таки повернутися, сприймайте це як позитивний досвід, який ви отримуєте, про те, що ви побачили якусь нову країну, ви поспілкувалися з новими людьми і дізналися дуже багато цікавого. І нехай це буде для вас просто таким начебто трампліном для наступного кроку, для наступного стрибка. І нехай він буде чистим і буде на десяточку, як то кажуть. Але в цих своїх успіхах, будь ласка, не забувайте про те, що ще наші військові, ті, хто зараз боронять Україну, вони дуже потребують нашої допомоги. Якщо ви не можете допомогти донатами, принаймні просто допоможіть тим, що ви будете казати і розповідати за межами нашої України про те, що насправді відбувається, тому що зараз потихеньку всі почали про це, на жаль, забувати. І якщо ви зробите якусь волонтерську справу, яка принаймні може принести якусь користь і потім цими донатами допомогти, обов'язково долучайтеся, об'єднуйтеся. Слава Україні! Слава ЗСУ!